Ми ж зараз говоритимемо про ситуацію на фронті із військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Пане Олександре, добрий день вам. Вітаю. Давайте розпочнемо із головної теми останніх днів. Це ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Учора соцмережі були просто наелектризовані новинами про те, що росіяни замінували покрівлю двох енергоблоків. Про це Генштаб вчора повідомив. Отак наголосив на тому, що немає загрози нині пошкодженню безпосередньо енергоблоків, але якщо росіяни там цю вибухівку підірвуть, то це буде картинка обстрілів з боку України. Виникає питання, а для чого їм така картинка? Ну, ніхто ж не повірить із адекватних людей, що це Україна б'є по атомній станції. Пане Олександре, чуєте? Там? Так, дійсно, вже ніхто не повірить, тому що весь цей час постійно наші офіційні представники при владі, вони повідомляли про те, що є така загроза. Росіяни готують таку провокацію. Про це заявляв представник ГУР МО Кирило Буданов. Про це заявляли наші офіційні представники. Тобто, якщо щось відбудеться, і росіяни почнуть у цьому звинувачувати Збройні Сили України, мовляв, це ЗСУ обстрілюють Запорізьку атомну електростанцію, ну це буде повне безглуздя. Але навіщо це їм дійсно треба? Що зараз відбувається? Зараз в Запорізькій області ми спостерігаємо за тим, як Сили оборони України достатньо успішно просуваються в так званій полосі забезпечення, яка є першою лінією оборони російських окупантів. Для того, щоб зупинити Сили оборони України, вони використовують на сьогодні не тільки резервні ресурси другої лінії, основної лінії оборони та тилові резерви, а також використовують підрозділи з інших плацдармів, наприклад, з лівобережної Херсонщини стягують, відповідно, 34-го МСБР для прикриття своєї полоси забезпечення. Це все говорить про те, що в них досить серйозні проблеми з обороною Запорізької області. І коли Сили оборони України дійдуть до другої лінії оборони, то у росіян не буде достатньо резерву, достатньо ресурсу, щоб зупинити вже дії наших основних ударних груп. Тому вони намагаються таким чином зараз спровокувати ось загрозу на Запорізькій атомній електростанції як демонстрацію того, що вони ладні піти на скоєння ось такого масштабного терористичного акту, або щоб нікому не досталась Запорізька область та й взагалі південь України. Другий момент. Ми знаємо, що в нас буде тим ближчим часом зустріч в рамках Північно-Атлантичного альянсу, саміт в рамках НАТО. І саме до того періоду, 10-11 липня, вони намагаються також продемонструвати те, що вони готові піти на все, аби Україну не прийняли в НАТО, або щоб Україні не надали якісь таких гарантій, від яких неможливо було потім Північно-Атлантичного альянсу відмовитись, і Україна 100% стала би частиною цього військового блоку. Тому для них зараз на сьогодні на горизонті велика кількість проблем, які вони намагаються вирішити саме таким ядерним шантажем. Але знову ж таки, це саме в першу чергу, як ми можемо бачити, буде імітація загрози для того, щоб диктувати свої умови, щоб дійсно спричинити якусь масштабну глобальну катастрофу. А для цього потрібні зовсім інші ресурси та зовсім інші умови. Але небезпека, на жаль, вона достатньо реальна. Але навіть якщо вони підуть на теракт на ЗАЕС, ми говорили з науковцями адекватними на цю тему, не йдеться про зону зараження у сотні і сотні кілометрів, просто забруднена радіацією вся площа південних областей. Навіть та зона, яка буде забруднена, ну на ній знаходяться і російські військові. Відповідно, чого вони практично можуть досягти, пішовши на цей злочин? Серйозні пошкодження самої Запорізької атомної електростанції, але знову ж таки, це на рівень Чорнобильської катастрофи. А чому? Порівнюємо з Каховською ГЕС. Каховська ГЕС, ми пам'ятаємо, росіяни звинувачували спочатку, що це нібито Україна нанесла ракетні удари по Каховській ГЕС, і після чого її прорвало, так? Але Каховська ГЕС спроєктована так, що зовнішній вплив
навіть якщо використовувати тактичну ядерну зброю, він, можливо, буде не настільки достатній, щоб її зруйнувати, як внутрішній вплив. Тобто вибух повинен бути внутрішнього типу. І тільки внутрішнього типу вибух саме і спричинив її руйнування. Так само з атомними електростанціями. Якщо ми згадуємо Чорнобильську катастрофу, що це було? Це був зовнішній вплив чи внутрішній? Це була саме внутрішня реакція. І тільки так дійсно можна спричинити масштабну катастрофу. Тому якщо ми кажемо саме про підрив зовнішнього типу, це так, можуть бути руйнування. Так, це може бути загроза деякого витоку радіації, але не глобального масштабу. З іншого боку, це все одно прецедент. Це використання фактично цивільного об'єкту з метою нанесення ураження території іншої країни на рівні тактичного або навіть більш того ядерного удару. Застосування саме такого типу зброї. Тобто це зовсім новий прецедент в сучасній історії. Тому і росіяни, вони також таке повинні розуміти. І вони розуміють те, що реакція також може бути зовсім різною. До речі, є офіційна позиція щодо цієї ситуації, а є і неофіційна. А неофіційна вже стосується країн, як це не дивно, але ядерного клубу, які це взагалі не ухвалюють, використання ядерної риторики під час конвенційної війни. До речі, проти цього виступає одна з тих країн, яку Росія вважає своїм партнером, братом, сватом і взагалі союзником на всі часи. Китай. Китай, він категорично проти використання ядерної риторики під час конвенційних війн. Але тим не менше, цей ядерний шантаж, який стосується безпосередньо ЗАЕС, продовжується з боку Росії. На вашу думку, а що може їх віднадити від такого теракту? Знаєте, я скажу так. Я схилен вважати, що вони більш все ж таки не скоюють цей теракт, аніж підуть на нього. Вони можуть його зімітувати. Вони в минулому році обстрілювали територію Запорізької атомної електростанції і звинувачили у цьому Збройні Сили України. Вони це робили дуже ризиковано, тому що будь-який з цих снарядів він міг відхилитися від своєї траєкторії польоту та влучити саме в ЗАЕС. Був ризик, дійсно. Але, тим не менше, вони на це йшли. Так само вони можуть і підірвати ту ж саму вибухівку, але розуміють, що вона пошкодить саму будівлю, але не спричинить якусь масштабну кризу, так, радіаційний витік і таке інше. Тому вони можуть на це піти саме для того, щоб демонструвати, які вони божевільні. Ми ладні піти на все, аби залишити під своїм контролем материковий південь України, щоб сили оборони України зупинили своє просування. З іншого боку, якщо міжнародні партнери України будуть достатньо у цьому питанні потужні, а не обмежиться якимось, скажімо так, неоднозначними якимись фразами, то безумовно росіяни зрозуміють, що навіть і намагатися робити якісь імітації немає сенсу взагалі-то. І після, до речі, маршу на Москву Пригожина, ми побачили, наскільки слабкий та боягузливий Путін. Він дійсно боягуз. І якщо він злякався буханок та пікапів з кулеметами «Максим», які їхали на Москву, то якщо буде достатньо наполегливим Захід, він тим більше може злякатися ударних груп з «Абрамсів» та «М2 Бредлі» Північно-Атлантичного альянсу. Бо все ж таки, якщо ми кажемо про ядерні елементи, ядерну загрозу, то це фактично вже зовсім інший рівень загрози, не тільки для якоїсь окремої країни, а вже в більшому масштабі, в більшому радіусі. Це вже питання безпеки і Європейського Союзу, безумовно, і Північно-Атлантичного альянсу. А з якими попередженнями про наслідки мали б вийти наші союзники, аби це дійсно зупинило Росію в їхньому плані такого ядерного теракту? Що сказати, що ми дамо Україні ще танки, ще боєприпаси?
Я скажу так, танки, боєприпаси – це інше питання. Щодо зупинення цього ядерного шантажу, це неофіційні вже будуть якісь неофіційна дискусія. Це неофіційні контакти, це неофіційні заяви. Це саме той рівень дипломатії, який продовжує підтримуватися між західними країнами, а також Росією, та через які їй дають натяки, де в неї насправді є червоні лінії. Про червоні лінії дуже часто згадує так зване МЗС Росії. І ми жодного разу не побачили жодної цієї червоної лінії, що вона дійсно їх притримується. Але є червоні лінії Заходу. І вони повинні продемонструвати, що вони готові їх відстоювати. І якщо саме ядерні загрози – це та червона лінія, то Захід повинен по неофіційним, невідкритим джерелам достатньо прозоро натякнути Росії про це. І Путін повинен це зрозуміти. Якщо росіяни таки підуть на цей теракт, то як він вплине на хід бойових дій? З урахуванням того, які можуть бути наслідки від цього теракту, ніяк. Ці дії вони не зупинять, вони обмежать коло дії Сил оборони України. Але з іншого боку, якщо росіяни на це підуть і до того не евакуюють свої підрозділи з деяких ділянок Запорізької області і частково Херсонщини, тоді фактично там і діяти не потрібно буде, бо увесь той потенціал, який там буде знаходитись, він буде небоєздатний. Тому Сили оборони України можуть продовжувати свої дії в полосі забезпечення Запорізької області, переходити до другої лінії оборони, до третьої лінії оборони, знову ж таки виходити на адміністративну межу тимчасово окупованого півострова Крим, обходячи ризиковані зони. Тобто це зараз, скоріше, така психологічна битва відбувається, і ми всередині неї. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».